Понад 18 мільйонів людей у світі щороку помирають від хвороб серця. В Україні серцево-судинні захворювання щорічно забирають майже 500 000 життів. Такі дані наводять у Всесвітній організації охорони здоров'я. І додають, цифра постійно росте. 29 вересня по всьому світу відзначають День серця. Він проходить під девізом «Серце для життя». Як на Дніпропетровщині рятують двигун кожного з нас, дивіться далі. Зараз, слава Богу, волі нема таких, як були. Витягли з того світу. Так Сергій Олександрович згадує позаминулий день. Каже, несподівано відчув нестерпний біль у серці. Схватив інфаркт, скора там забрала. Не забрала, одна приїхала скора, друга потім приїхала, забрала. І відправили сюди, на центр. Тут приїхали прямо зі скорою в операційну, зробили, як воно називається, шунтування. Пан Сергій каже, операція тривала півгодини, на важницях була кожна секунда. Чоловік з Нікополя зізнається, якби його оперативно не ушпиталили, серцевий напад забрав би його життя. Яка там зараз допомога? Зараз нас бомблять там, то там врачів немає. То що, центр, я вам скажу, нам у Нікополі такого не снилося, як тут і таке врачення. Поблагодарити можу їм, дати, щоб здоров'я в них було. Щоб руки в них не боліли, а спасали людей так, як вони спасали. Лікарі наголошують, при перших симптомах чи просто легкому болю в серці у хворого кожна хвилина на вагу золота. Це як пожежа. Чим швидше ми її затушимо, тим більше лісу залишиться. Так і в нас. Чим швидше ми відкриємо судин, тим більше залишиться серце людині, і з тим серцем їй доведеться жити все своє оставшеся життя. Другий за тиждень день народження відсвяткувала дніпрянка Ольга Ахмадулівна. 66 років була тут, 25 сентября, а 20 сентября мені зробили операцію. Вот. І тому мені виходить тепер два праздника. Дважды я родилась на цей білий світ. У жінки в судинах утворився тромб. Через це до серця не потрапляв кисень. Лише у профільному медзакладі жінці поставили діагноз. Нужно було взяти відсюдова сосуду і вставити її сюди для того, щоб я могла далі жити. Вот. А так, якщо б цього мені не произошло, то і все би було, кінець був нашої житті. Вони доктора, мабуть, від Бога, які нам дають життя. Ми повинні цим дорожити. Некоторі цим не дорожать. Але я дуже рада, що я потрапила сюди. Витягують з того світу дорослих, рятують і тих, хто на цей світ з'явився щойно. Це серце місячної дитини. Це була новонароджена дитина з складною вродженою вадою серця, яку ми в нашому відділенні оперували. Була виконана комп'ютерна томографія. Найменша крихітка, яка потрапила до кардіологів і вже мала хворе серце, важила всього 600 грамів. А ось ця маленька пацієнтка у ліжечку потрапила в кардіовідділення з унікальним випадком. Це дитина до нас була з порушенням ритму і з міокардитом. Це все ускладнилося гострою нервовою недостатністю і септичним станом. Ця дитинка унікальна, тому що гостра ниркова недостатність була впродовж більше місяця, і десь близько 25 днів дитини не було зовсім сечі. Дитина перебувала на перитоніальному діалізі, і зараз діурез повністю відновлено. Кардіологи центру кажуть, до них найчастіше звертаються люди з гіпертонічною та ішемічною хворобами серця. Багато пацієнтів мають порушення серцевого ритму. На сьогоднішній день ми найбільше всіх в Україні імплантуємо електрокардіостимуляторів. Тобто від 800 до майже до 1000 електрокардіостимуляторів щорічно ми імплантуємо, більше нас не імплантує ніхто. Не забувати про свій головний двигун радять медики як дорослим, так і дітям. І регулярно перевірятися в лікарів. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».